Скажем, слава Богу. Відкриємо Римлянам 10 глава з 13 стишка. Ібо всякий, хто призовет ім'я Господнє, спасется. Но как призывать того, в кого не уверовали? Как веровать в того, о ком не слышали? Как слышать без проповедующего? Итак, вера от слышания, а слышание от Слова Божия. Слава Богу! Ми тільки що подивилися, читаємо тут Христос Господь, спасіння, віра і слышання. Воно так крепко пов'язано між собою, щоб почути, треба, щоб хтось проповідував. Щоб спастися, Ісус Христос один, який спасає. Але до Нього треба прийти. Щоб прийти, до Нього треба повірити. А щоб повірити, треба почути. І так, віра від слышання, а слышання від Слова Божия. Євреям 11 глава, 1 стих говорить, віра же єсть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Вера, сразу идут дие, дела, действия. Вера и дела. Итак, Якова 2 глава 17 стих пишет. Итак, если вера, итак, вера, если не имеет дел, мертва сама по себе. Вера нас іде від слышання. Але в вірі повинні бути діла. Дії. Я хотів, щоб ми відкрили Марка, 5 глава з 24 стишка. Коли Ісус Христос направлявся до начальника синагоги Іаїра, в нього дочка була хвора, він просив його, умоляв, прийди уздоров, щоб осталась жива. Він направився до цього дому. І було написано, коли ми читаємо, в нього окружали дуже багато людей. І тіснили його з усіх сторон. Але між ними там була одна жінка, яка 12 років страдала кровотеченням. Там пише, Євангеліє пише Марка, що вона все потратила, все, нічого не прийшло, воно ще худше состояння. Але почула, що Ісус Христос із Назарета ходить, і Він йде от у цій толпі. Вона почула і сказала своєму серці, «Єсті хоча я прикоснусь до тіла, до одежі його виздорові». Я так думав, розсуждав, вона могла думати, може мені не зустрінеться побачити його лице в лице і сказати, «Ісус, ти можеш мене оздоровити?» Вона знала, що вона це не зможе зробити. Вона розуміла, що Ісус Христос не обратить на неї внимання, тому що людей дуже багато було. І вона вирішила, в серці йому сказала, хоча, якщо я прикоснусь до його одежі, виздоровію. І коли вона підійшла, ми далі читаємо, вона підійшла ззаді, щоб ніхто її не бачив. І можна сказати, я думаю, що вона з трудом підійшла і прикоснулася до краю його одежі. І вдруг вона відчула, що кровотечення, яке в неї було, воно одразу зупинилось. І вона відчула в своєму тілі, що вона стала здорова. В той час, коли Ісус Христос йшов, біля його люди стісняли, можна сказати, толкали його, він зупинився. І звертається до всіх, каже, хто прикоснувся до моєї одежди? Ученики кажуть, учитель, то де весь всіх сторон тіснять тебе, і ти кажеш, хто прикоснувся до мене, до моєї одежі? Ми далі читаємо, Ісус став дивитись в народі і шукати ту жінку, яка прикоснулась до краю його одежди. Став шукати між людьми. Та жінка зрозуміла, що він її шукає. Вона впала у них Ісуса і розказала істину.
Тоді Ісус Христос звертається до неї: «О, женщина, віра твоя спасла тебе! Іди і будь здорова від болезні твоєї! Слава Богу!» Дорогі брати і сестри, перше, вона почула, що Ісус Христос із Назарета ходить. Друге, появилася, прийшла віра, що Він може, один тільки Він може її уздоровити. Врачі не змогли цього. Дальше пішла дія: «Піду, прикоснуся хоча б до краю одежі Його». І коли вона прикоснулася, получила ісцілення, і Ісус сказав: «Віра твоя спасла тебе від болезні твоєї. Іди, будь здорова». Давайте прочитаємо другу історію, це Луки. 7 глава. Коли Ісус Христос, Ісуса Христа пригласили в дом, фарисей пригласив Його. Його звати Симон. Він можна возліг і вкушав пищу. І коли він це робив, написано, ззаді у ног його прийшла женщина. Вона встала у ног його і стала плакати. І коли вона плакала, вона нахилилась над ногами Ісуса. І стали сльози падати на Його ноги. Біблія каже, Євангеліє Луки каже, вона омивала ноги Його своїми слізами. І коли ноги були мокрі, вона стала витирати своїми косами голови своєї ноги Ісуса. І далі, коли вона нас продовжувала, всі ученики, фарисеї, всі наблюдали. І далі вона нахиляється і починає цілувати його ноги. А потім далі вона достає міро, відкриває його і починає поливати ноги Ісуса. А фарисей, хазяїн дома, каже: «О, якщо він був би пророк, то би знав, хто і яка жінка прикасається. Ведь вона грешниця». Але Ісус побачив, зрозумів його мислі, побачив мислі Симона і каже: «Симон, коли я прийшов до тебе в дом твій, ти не подав води мені на ноги, а вона своїми слізами омила мені ноги і витерла своїми косима ноги мої. Я прийшов в дом твій, ти цілування мені не дав. А з тих пор, як я прийшов в дом твій, вона не перестає мої ноги цілувати. Коли я зайшов в твій дом, ти не маслом мені не помазав голову, а вона міром взяла, помазала мені ноги». І тоді звертається до жінчини, каже: «О, жінчина, прощаються гріхи тобі, тому що ти возлюбила много, ібо віра твоя спасла тебе, іди з міром». Ця жінка розуміла, що один Ісус із Назарета може мені простити гріхи мої. І от тільки один Ісус Христос може спасти мене від гріхів моїх і оправдати мене. Вона розуміла і знала. Вона перше почула, прийшла і стала робити. Коли син блудний ушов від батька доми, він прийшов в себе і зрозумів, що я наробив. Батько вдома, їжа є, а я тут пропадаю. Встану, піду, попрошу в нього прощення, скажу, не буду сином, хоча дай буду рабом твоїм. І далі Біблія каже, встав і пішов. Віра і діла. І коли жінка це зробила, Ісус замітив, каже до неї: «Віра твоя спасла тебе». Приходить віра, от того ми ж чуємо, от Бога і Його Слово, віра, ослишення Слова Божого.
коли Іосиф, ми знаємо цю історію, хотів відказатись від Марії, і тоді ангел Господень являється йому, каже: Іосиф, не бійся приймати Марію, тому що в неї від Духа Святого, вона народить сина, і назвеш, даш йому ім'я Ісус, і бо він спасе людей своїх від гріхів їх. Ця жінка розуміла, тільки один Ісус Христос може спасти від гріхів її. Ібо Діяння апостолу пише 4 глава 12 стих: «Ібо ні другого імені під небом, даного чоловікам, через котору надлежало би нам спастись, ето ім'я Ісус». І Єфесянам говорить такі слова, 2 глава: «Благодаттю ви спасені через віру, ето не от вас, Божий дар, і не от діл, щоби хто не хвалився». Зараз буде молитва, дорогі друзі. Але я хотів би, щоб в нас була жива віра. Віра від слышання Слова Господнього. Я хотів би, щоб ми в цій молитві розуміли і знали, як та жінка, яка страдала 12 років, що один Ісус, Христос із Назарета, може оздоровити її. Її віра спасла від її болезней. Як та жінка, грешниця, вона прийшла до Ісуса, вона розуміла, нема другого імені під небом. Один Ісус, який може спасти її від гріхів її, простити і оправдати. Це віра почута від слышання Слова Божого. Я хотів би, щоб в цій молитві ми звернулися до нашого Господа Ісуса Христа. Він тільки один може простить. Написано Римлянам 4:5: «А не ділаючому, но верующим в того, хто оправдыває нечестивого, вера вже його вміняється в праведність». Дорогі друзі, один Ісус має право прощати гріхи на небі і на землі. Він один Ісус має право оправдывати нечестивого. Ця віра, вона спасає нас. Віра в того, хто це робить, це Ісус, його жертва. Я хотів би, щоб ми з вірою прийшли до Ісуса Христа. І щоб ця віра наша, віра в Слово Господнє, що Він сказав, вона спасла нас від наших гріхів і спасла від наших болезней. Нехай йому буде слава. Амінь.